Робота західноукраїнських шахт під загрозою через зміну постачальників у державної компанії «Центренерго». На початку січня гірники цього регіону опинилися під загрозою вимушеної зупинки робіт. Понад 12 тисяч шахтарів не отримали заробітної плати. І це впливає на те, що люди невчасно отримують зарплату. Заборгованість по заробітній платі зараз складає 680 мільйонів гривень. І відповідно не сплачуються податки в державні місцеві органи, не відраховуються кошти в пенсійний фонд. У гірничих профспілках кажуть, вугілля невідомого походження до державних електростанцій почали возити сумнівні приватні фірми, незважаючи на те, що державні шахти добре справлялися із замовленими обсягами. Звертаємося безпосередньо до керівника «Центренерго», в підпорядкуванні якого знаходиться 3 теплові електростанції, які повинні брати державне українське вугілля і з інших шахт, які видобуваються в Україні, і припинити брати вугілля і по корупційним схемам. З листом вони звернулися до губернатора, міністра паливної енергетики та президента. Шахтарі будуть перекривати вже прикордонний перехід з Польщею для того, щоб привернути увагу на цю ситуацію. Шахтарі будуть на перших кроках пікетувати офіс «Центренерго», але страйки будуть неминучі. Зараз заборгованість по зарплаті для шахтарів становить майже 700 мільйонів гривень. Якщо ситуації не стабілізують, то до цих невиплачених коштів додасться ще 500 мільйонів за січень.